Україна. Слово надається Панченко Світлані та Чванцовій Інні. Сьогодні всі зібралися у залі, щоб вдячні висловити викладачам. Сказати за те, чого ще не сказали нашим наставникам і мудрим вчителям. Ви нас вели на світло за собою, ці збагатили вміннями, знаннями, не поєднали радість і жінкою. Ви звалися тепер випускниками. Ми хочемо вклонити вам, шановні, за вашу місію, духовність і вміння. Наші знання багаті та глибокі. Спасибі вам за мужність і терпіння. Наші любі батьки, дідусі і бабусі, наш диплом завдяки нашій спільній заслузі. Вашу ласку і любов нам потрібно відзначити. Хай від щастя лише ваші очі є плачуть. Без підтримки нічого не змогли б досягнути. Ваших слів і молитв ми не зможемо забути. Ви не спали ночей, бо за нас хвилювались. Помагали щастя і завжди піклувалися. Тож скажімо всім щиро, вічне спасибі нашим любим батькам, добрим, мудрим, красивим, бо вселили надію в наші юні серця і завжди нас вчили мужні йти до кінця. Дякуємо вам за все. Дякуємо тобі, рідний коледж.